32-річний Олександр Богун – колишній наркозалежний. Вживав протягом 10 років важкі ін'єкційні наркотики. Зараз хлопець має 2 роки ремісії. Я пройшов програму безпосередньо, яку пропонує Міжнародна антинаркотична асоціація. До цього я проходив різні лікування, кодування, бабки-шептухи тощо. Тобто мої родичі шукали вихід. Я вдячний тому, що знайшли його безпосередньо Міжнародна антинаркотична асоціація. Я пройшов повноцінно курс, він розрахований на рік. Тобто це півроку реабілітації і потім півроку адаптації, ресоціалізації в суспільстві. Якщо у мене в моєму житті подальшому, вже в іншому житті будуть виникати якісь кризові ситуації, я знаю безпосередньо, що зможу звернутися до цих хлопців, до них прийти, розповісти про те, з якою проблемою я зіткнувся, щоб запобігти зриву. Медичний директор Центру соціально значущих хвороб Микола Бережник говорить, їхній заклад не вестиме облік пацієнтів, не всі наважуються звернутися до лікаря-нарколога чи психіатра. За його словами, консультації надаватимуть не лише медичні працівники. Ми намагаємося проводити лікування, щоб оцінювати хворобу самого хворого з різних боків. Як з боку медичного, медичних працівників, так і з боку соціального, з боку педагогічного, скажімо так, тому що там буде соціальні педагоги, які зможуть співробітно з батьками, з родичами, навіть соціальні працівники Міжнародної антинаркотичної асоціації, вони вже проводять на базі нашого закладу щосуботи зустрічі з родичами і батьками, так називаємо група співзалежних. Офіційна статистика наркозалежних приблизно 2200. Так, що стосується залежності від алкоголю, біля 10 тисяч. Ну, ці цифри можуть гуляти залежно від року, але це офіційно. Микола Бережник каже, існує декілька проблем, аби нарко-алкозалежні та ігромани змогли позбавитись згубної звички. Перша проблема в самих хворих, тому що вони в багатьох випадках намагаються не йти на спілкування з лікарями, мотивуючи це, починаючи від того самого обліку, закінчили тим, що та, що вони мені допоможуть зробити. Тому що хворі, які вже тривалий час хворіють, вони розуміють, що їх проблема – це не проблема лікування в лікувальному закладі 10 діб. Друга проблема – це проблеми батьки або родичі, тому що самі родичі в багатьох випадках не розуміють свою хворобу, а іноді своїми діями, я так би сказав, навіть спонукають до вживання наркотичних речовин. Протягом 9 місяців діяльності Міжнародної антинаркотичної асоціації у Миколаєві до неї звернулися за консультацією близько 40 людей. У цьому кабінеті будуть проводитись безкоштовні консультації для родичів, у яких діти попали в проблему або близькі, немає значення. Або сам залежний може прийти, якщо він хоче в своєму житті щось поміняти, розібратись. Ми можемо давати йому інформацію необхідну. Також ми можемо проводити тут кожної суботи семінари для батьків співзалежні. Ось в такому ключі, що ми доносимо інформацію, як батькам себе вести по відношенню залежного, щоб ця хвороба не прогресувала в їхній сім'ї. Сергій Рябець каже, у серпні планують відкрити центр лікування людей від алкоголізму, наркоманії та ігроманії. Олександр Гресі, Євген Сержук, новини на Суспільному, Миколаїв.